Колишньому власнику будівельної компанії «Укрбуд» Максиму Микитасю повідомили про підозру. Він, за словами поліції, замовив викрадення столичного юриста, аби вибити із нього гроші, неіснуючий борг. До слова, цей юрист надавав свої послуги підозрюваному та його компанії. Сам же Максим Микитась 2 грудня перебуває під домашнім арештом. Він є фігурантом справи про розкрадання майна Нацгвардії. А тепер йому додали нове звинувачення. Організатори активно спілкуються із замовником. Власник будівельної компанії наголошує, що потерпілий повинен написати боргову розписку із зазначенням конкретної дати – квітень 2020 року. Третій етап – безпосередньо вчинення злочину. 8 грудня виконавець телефонує потерпілому та обманом виманює його на зустріч біля супермаркету на Княжому Затоні. За словами поліції, 4 незнайомців силою відбирають його автівку. Юриста перетягують на заднє сидіння. Далі погрожують, б'ють та змушують написати чоловіка розписку. У ній юрист мав написати, що зобов'язаний повернути власнику будівельної компанії 800 тисяч доларів. Згодом правоохоронці зупинили машину із викрадачами та потерпілим. Виконавців затримали. Після затримання виконавців лідер злочинної групи продовжує телефоном активно спілкуватися із замовником, власником будівельної фірми та іншими співорганізаторами. Приїхав в міліцію, коротше, я тут стояв. Ти, говорить, типу, хочеш подивитися, така. У поліції кажуть, що Максим Микитась співпрацював із кримінальним авторитетом, який зараз перебуває у Росії. Виконавцями були 4 чоловіків. Що ж до подальшої долі Микитася, то в усьому має розібратись суд. На сьогодні ж йому повідомлено про підозру у викраденні людини та вимаганні.